Аріні 8 років. Вона має шестеро братів та сестер. Дівчинка прийшла на новорічну виставу до лялькового театру вперше. Говорить, дуже кортить познайомитись із казковими героями та побачити гарних та незвичайних ляльок. Я прийшла, щоб пограти. Мені дуже цікаво прийняти участь у конкурсах. Мені дуже подобається Снігурочка, я б хотіла в неї поводити хоровод. А це Ірина. Вона працює в театрі головною режисеркою та акторкою вже більше 20 років. Запевняє, головне в її роботі – це ентузіазм і посмішка. Вона дуже любить дітей, тому обожнює з ними спілкуватися, проводити новорічні заходи та грати у виставах. В цьому році дуже мені подобається, як діти реагують і тут, на ранку, і на виставу на саму. Дуже так активні діти, скучили, мабуть, за виставами, за театром, тому якось в цьому році дуже приємно працювати, тому що тебе відчувають, і ти їх відчуваєш. Директорка театру розповідає, один з головних героїв вистави – вовк, який мріє позбутися зайця. Проте вухатий, навпаки, має величезне бажання потоваришувати з вовчиськом, аби вони жили разом у казковому лісі у мирі та злагоді. Чи здійсняться бажання головних героїв, дітлахи та їх батьки дізнаються в кінці вистави. Новорічні та різдвяні свята – це часи в очікуванні дива, як для дорослих, а тим паче для малят. І кожен з нас сподівається на здійснення своїх заповідних мрій. Отже, ми підготували виставу, яка має символічну назву «Мрії збуваються завжди». Подивитися виставу зможуть діти віком від 2 років. Ті, у кого немає запрошення, зможуть придбати квитки у касі Палацу культури «Саксагань». Ціна одного квитка становить 65 гривень. Відвідати спектакль «Мрії збуваються» можна ще 6 січня о 10 або 13 годині. Карина Костецька, Валерій Шульц, Перший міський.